Чернігові у туристично-інформаційному центрі обговорили можливості впровадження City Card. City Card – це взагалі, якщо говорити про картки, для туристів. Вся Європа ними користується. Наші держави, місто Львів, місто Київ також має ці картки. Це певний перелік переваг для туриста, певний перелік знижок, які він може отримати, коли купує цю City Card. Зазвичай CD-карт, як пластикова картка, коштує гроші. Для Чернігова ж це буде безкоштовно, але не у формі картки. Чернігів – то це перше місто, яке отримує не пластикову картку, а додаток, який можна завантажити будь-кому, туристу, гостю нашого міста, і одразу отримати перелік переваг, що він може побачити, відвідати в нашому місті, знову ж таки, знижкою. Отримати картку можна буде за QR-кодом в закладах чи транспорті, партнерах та в самому туристичному центрі. Наразі організатори введення картки ведуть перемовини з потенційними учасниками, перевізниками, закладами харчування, готелями, музеями тощо. Тобто з тими, хто надаватиме бонуси. Запровадити ж картку планують на початку туристичного сезону.